У Кам'янській лікарні номер 9 відкрили відділення для інфікованих COVID-19, що розраховане на сотню ліжок. Його облаштували у триповерховому терапевтичному корпусі, а звідти пацієнтів розподілили по інших закладах. Тепер кам'янчан хворих на корону лікуватимуть на базі двох лікарень – 7 та 9. Які умови для пацієнтів створили, бачили наші журналісти. Приміщення колишнього терапевтичного корпусу 9-ї лікарні Кам'янського змінилося за 2 тижні. Його облаштували для хворих на коронавірус через збільшення недужих. 7-ма міська лікарня, де протягом року лікували інфікованих на корону, на початку березня була заповнена на 90%. Отже, з'явилася потреба в облаштуванні додаткової бази для таких пацієнтів, кажуть посадовці. Несмотря на те, що, слава Богу, зараз процент больних падає, і вже в 7-й больниці у нас порядка десь 80% кількість загружених корпусів, таки вирішили відкрити доповнительну базу на базі 9-ї больниці. Здесь на 3 этажах в окремому корпусі буде іменно определено це здання для лічення больних. На 1-му поверсі корпусу облаштували приймальне відділення та буферну зону, на 2-му – палати для пацієнтів, яким знадобляться апарати ШВЛ та кисневі концентратори. А вже на 3-му поверсі лікуватимуть тих, хто не має ускладнень. Приймати пацієнтів відділення почне вже цього тижня. На сьогоднішній день у нас є забезпеченість 60% концентраторів у відділенні. Будуть придбані ще концентратори, якими будуть забезпечені 80% хворих цього корпусу. Також у цьому відділенні є ШВЛ-апарати, реанімаційні койки багатофункціональні. Нове обладнання, меблі, обігрівачі води та просторі палати – так змінили корпус вже зараз. Тепер місто має 2 бази для лікування хворих на ковід – 425 ліжок у 7-й лікарні та 100 у 9-й. Ті хворі, які проходять лікування в 7-й лікарні, вони будуть закінчувати там лікування, 9-та розпочне і також буде госпіталізувати, лікувати та виписувати вже на амбулаторне долікування. Вже була проведена нарада в управлінні охорони здоров'я. Ми, бригада швидкої медичної допомоги та сімейних лікарів, сповістили про графік та порядок госпіталізації до баз ковідних в місті. Терапевтичне відділення, яке раніше було розташоване в корпусі, розформували. Частину пацієнтів перевели до відділень 5-ї та 4-ї міських лікарень. Іншу залишили у 9-ці. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».